Вітаю! Сьогодні на огляді пуховий спальник від компанії Kelty, модель Cosmic 20. Межа комфортної температури даної моделі – мінус 7 градусів. Cosmic 20 має три варіації. Жіноча версія з позначкою Woman, розрахована на користувачів зі зростом до 1 метру 73 сантиметри. Зверніть увагу, для жіночої версії комфортна температура складає близько мінус 4 градусів. А також чоловіча версія в двох ростовках. Лонг на зріст до 1 метру 98 см та регулер на зріст до 1 метру 83 см. Вага версії Woman 1 кг 160 грамів, версії регулер 1 кг 93 грами та лонг 1 кг 211 грамів. Зовнішній матеріал – це нейлон 20 ден'є, тканина всередині спальника – поліестер 50 ден'є. Всередині пух з показником Feel Power 600, який має просочення для захисту від вологи. Пух з такою обробкою залишається сухим в 10 разів довше і висихає на 33% швидше. У випадку намокання такий пух зберігає об'єм в 2,7 разів краще і продовжує зігрівати навіть мокрий. Пройдемось по його особливостям. Форма спальника – кокон. Спальник має анатомічний капюшон, пуховий комір, затяжку в зоні голови, двосторонній замок, стрічку вздовж блискавки, яка запобігає зачіпненню тканини. Зовні є маленька кишеня на блискавці. Додатковий простір для ніг забезпечує їх природне положення під час сну. Петлі для підвішування. В комплекті йде чохол для транспортування. Посилання на Cosmic 20 ми залишимо під відео. Придбати його, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!